Да. Угу. Вона доска ліва через дві. От зараз там передав через Нідерландський фонд на лікарню гуманітарну допомогу, абсолютно безкоштовно. Операційну лампу можете бачити в повній комплектації. 5 електронних мікроскопів і помпа електрична для ін'єкцій. Ну і в нас ця міжнародна домовленість передбачає, вона безтермінова, тобто це будуть і далі допомоги для лікарні. У нас є список від лікарні, що саме необхідне. І будемо вже передавати по мірі поступлення. Важко було це отримати, так як в нас все офіційно йде, Міністерство соціальної політики, все. І приймаюча сторона єдина в нас була Миколаївський благодійний фонд «Планета добра», яка не дуже добросовісна, не хотіла нам передавати допомогу і чомусь передали нам лише частину. Хотів дуже подякувати Нідерландам та всій європейській громаді, особливо Сузяні Достолєвій, яка є головою Ukraine Today, яка це все вибивала, нервувала, ночами не спала. Згідно через цей Миколаївський фонд. Спасибі велике всім, хто підтримував, звісно, і Владиславу Поляку за те, що оплатив абсолютно повну вартість, а це не маленька сума доставки цього всього, тож будемо працювати далі.